Пан Дмитро 4 роки працює контролером, перевіряє наявність квитків, в тому числі і в першому трамваї. Каже, дуже рідко натрапляють на пасажирів, які сплачують за проїзд банківською карткою. В основному люди розраховуються готівкою, пред'являють електронний квиток або електронний проїзний. Дуже-дуже рідко хто сплачує через валідатори. Дніпряни про можливість скористатися карткою знають. Однак такий варіант розрахунку у пасажирів не в фаворі. В принципі, не користуюсь, чесно. Я в основному как бы, налічка розплачуюся дуже рідко. Плачу там карти або якимось таке. Вот. Ну, как бы, я більше привик к налічці. Мені так удобніше, как бы, постійно как бы, налогу в кармані. Мені так удобно платити. Все ж таки готівка, так? Да, да. Так удобнее как-то, не задумываешься. Все время какие-то деньги есть в кошельке, поэтому лучше расплатиться уже так, чем думать, что надо карточку купить или еще что-то. Ну, а телефоном пользоваться просто не умею так. Готівка. Готівка. А чому готівка? Не знаю. Так комфортніше? Да. Ну, если бы была карточка, было бы удобнее, потому что карточка всегда с собой. Наличка не всегда присутствует в карманах. QR-код. QR-код? Да. Ага. Чому саме QR-код? Так легче. Готівкою. Стандарт. Можливість розплатитися карткою за проїзд, зазначає очільник департаменту транспорту Дніпровської міськради, спільний експеримент міськради і Приватбанку. В 2017 році в першому трамваї Дніпра почали встановлювати термінали. Майже 2 роки експерименту показали, такий спосіб оплати не прижився. І на те є об'єктивні причини – технічні і економічні. Перший трамвай в день перевозить порядка, ну, плюс-мінус 60 тисяч пасажирів. Воспользовались посттерміналами. За декабрь, за весь месяц 3300 пассажиров. То есть я считаю, что это несоизмеримые вообще цифры. Постоянно возникали конфликты с пользователями этими терминалами о том, что терминалы не работают, то есть он просто висит банально, да, о том, что карточка не считывается, о том, что карточку вроде бы считала, но очень долго он обрабатывает внутри процесс. То есть это, ну, это и есть разговор о том, что у нас система не вдосконала была. То есть потому пришли к решению о том, чтобы это свернуть. В результаті проєкт з терміналами в першому трамваї закривають. Прибрати пристрої з усіх вагонів планують до кінця місяця. Натомість в департаменті обіцяють таки запровадити єдиний електронний квиток. Коли це станеться, питання все ще відкрите. Для цього, кажуть, потрібно вносити зміни до законодавства. В законі прописали, тобто пасажир повинен отримати білет або електронний білет. Так вот, что такое электронный билет, никто не разумеет до сих пор. Сейчас поданы определенные правки с нашей стороны в Министерство инфраструктуры. Как только это имплементируется, мы готовы этим заниматься. Там есть определенные правки, которые требуют изменения законов. А это голосование Верховной Рады. Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.